Привіт, друзі! Якщо вас цікавить, як отримати великий урожай солодкого соковитого болгарського перцю вагою понад 300 грам, це відео для вас. І, мабуть, не буде секретом, що необхідно розпочати із посівного матеріалу. Насіння саме звичайне збираємо самостійно з кращих плодів. У нашій місцевості найбільш вдалі сорти – це калихварнійське чудо червоного та жовтого кольору. Купоподібна форма вагою понад 300 грам. Потім подарунок Молдови, а можливо це Анастасія сорт, конусоподібної форми вагою біля 200 грам. Також є обов'язково ротунда або ж можливо це колобок. Плоди трохи менші, але соковиті, з товстою стінкою, вага десь біля 150 грам. Є інші сорти, але це основні. Вирощуємо солодкий перець у відкритому ґрунті. Лунки для розсади роблю міксером і шуруповертом. Відстань між рядами 50 см, а відстань в ряду між сусідніми лунками 40 см. А саме головне, лунки обов'язково додаємо пір'я птиці. Урожайність суттєво зростає. Для деякого може це буде смішно, але це на самому ділі спрацьовує. Тому що всім відомо, що в пір'ї міститься велика кількість макро- та мікроелементів кальцію, фосфору, магнію, заліза та міді, яка ще є і хорошим захисником від багатьох хвороб. Далі лунки заливаємо водою. Розсаду висаджуємо, як правило, 15-20 травня, коли вже середня добова температура на рівні 15-17 градусів та немає загрози заморозків. І обов'язково висаджуємо парами. Так їм легше утримувати великий врожай. В процесі росту ніякого втручання у формування та ріст рослин не робиться. А якщо мало дощів, то обов'язково використовується крапельний полив. Врожай збирається, мабуть, як і кожні 10-15 днів, в залежності від погоди. Ось стан перчику наприкінці липня, уже після декількох зборів врожаю. Перець непогано подружився із високорослими помідорами, що ліворуч, а праворуч із столовим бурячком. До речі, буряк сіяли звичайною сіялкою, Вінниця так називається, і не проривали. Ось такий вийшов урожай буряка, десь 10 вересня копали. І останній стан перцю якраз теж в цей же день. Та і врожай, який вже знаходиться в ящик. А ще днів через 10, мабуть, додався ще урожай з жовто-золотистим солодким соковитим перцем. Вже останні плоди збираємося, як правило, перед самим заморозки, в кінці вересня. І тоді він у свіжому вигляді перець зберігається майже до нового року. От і все, друзі. Якщо поради для вас були корисними, дайте про це знати, мені дуже приємно буде. А в кого будуть питання, задавайте в коментарях. І не забуваємо, що в лютому-березні пора посадки перця на розсаду. Друзі, всім миру, здоров'я, добра, до побачення і до зустрічі на каналі.